НАТО терміново евакуюють усі державні установи і засуджених. Це рішення вже підписав президент. Погодні умови на півдні зони АТО не дають бойовикам запускати безпілотні розвідники. Але населені пункти вони обстрілюють, наші блокпости атакують. У модуля «Розетти» на кометі Чорюмова-Герасименка сіла батарейка. У Італії сутички молоді з поліцейськими, а Індонезія пережила землетрус. У ефірі новини ЮБІАР, студія Людмила Добровольська. Вітаю вас. Президент доручив закрити у зоні АТО геть усі державні установи і евакуювати персонал. Із підконтрольних бойовикам територій вивезуть майно і документи, евакуюють суди і засуджених. Тих, хто вчинив нетяжкі злочини, ймовірно, амністують. Усіх державних службовців переведуть на роботу у інших спокійних регіонах. Жителі Донбасу мають бути забезпечені гумдопомогою із державною символікою України. Цим займається уряд, і протягом тижня він має визначити, хто із яких джерел буде платити за світло у окупованому Донбасі. Протягом минулої доби у зоні бойових дій загинуло 7 українських солдат і 9 цивільних, 3 із них – діти. Населені пункти бойовики обстрілюють із градів і мінометів. Найскладніша ситуація на Дебальцевському плацдармі. Найбільшу кількість обстрілів наших позицій фіксують саме там, повідомляє прес-центр АТО. Далі остання інформація з українського сходу. Через обстріли у Трьохізбенці, що на Луганщині, там загинули вже 3 мирних жителів. Крім учорашньої трагедії, коли після влучення снаряда із системи ГРАД загинула дівчинка, у Луганській ОДА повідомили сумну статистику. Від отриманих поранень також померли літня жінка і чоловік. На їхнє подвір'я теж упав снаряд. У цьому напрямку бойовики не знижують інтенсивності атак. За ніч під обстріли з градів, мінометів та артилерії потрапили місто Золоте і селище Кримське та станиця Луганська. У селі Макаровому після вогню з артилерії пошкоджені 16 та зруйновані 4 житлові будинки. Вночі бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї по нашим підрозділам в районі Станично-Луганська. Близько півночі здійснили обстріл з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» підрозділів, що знаходяться неподалік Кримського. Найгарячіше зараз у напрямку Дебальцевого. У Раді нацбезпеки кажуть, бойовики там невпинно обстрілюють позиції військових із градів, мінометів під прицілом селища Орлівка та Іванівка. Бойовики також атакували колону українських військових. Минулої доби найскладніша ситуація залишалася на Дебальцевському плацдармі. Саме там зафіксована найбільша кількість обстрілів наших позицій. Військові понесли втрати, але прийняли бій та відбили атаку ворога. Біля самого міста Дебальцеве та під Санжарівкою Артемівського району позиції сил АТО терористи обстріляли з градів, мінометів та стрілецької зброї. В якій-то часті міста спокійніше, в якій-то часті не спокійно. Хочеться міра. У Донецьку навіть через тиждень після псевдовиборів самопроголошеної ДНР ситуація незмінна. Цілу ніч та зранку в місті лунали поодинокі вибухи та постріли. Утім, люди ще не втрачають надії на мир. Ми сподіваємося на те, що в ближайшее будущее вообще буде спокійна обстановка. Бойовики двічі намагалися штурмувати Донецьке литовище. Знову марно. Силовики, які тримають під контролем аеропорт, крім нового військового обладнання, отримують подарунки від прихильників. Бійцям із листом підтримки українка з Дніпропетровська надіслала новорічний подарунок. Ручна робота. Що? Покажи. Так що ці козлики будуть з нами тут. Працювати во благо родині. Ну, потім козлики тут повоюють і приїдуть вже нормальні, добрі козлики на базу. Також уночі обстрілювали позиції військових у Гранітному, що в напрямку Маріуполя, та у Павлополі. Під вогонь потрапили Опитне, Кам'янка і Нікішине. Через цю агресію з боку бойовиків за добу на полі бою загинули 7 військових і ще 10 поранені. Реальна кількість загиблих у зоні АТО набагато перевищує офіційну статистику, каже ООН. У цифру 4132 людини входять загиблі українські військові і жертви катастрофи малайзійського Боїнга. Щодо поранених, із врахуванням доступних даних шпиталів і місцевих адміністрацій Донеччини і Луганщини щодо бойовиків, можна говорити про 10 тисяч. При цьому ООН наголошує, це дуже стримані цифри. Реальна кількість загиблих і травмованих значно більша. Ну і черговий сеанс викривлення реальності від першого каналу Росії. Цього разу кремлівські пропагандисти спробували надурити глядачів нібито супутниковим фото, де видно обстріл малайзійського Боїнга буцімто українським винищувачем. Але очевидно, що це є фальшивкою, грубою обробкою фотошопом. Думки експертів збирала Ксенія Тартинська.
На снимок, предположительно сделанный иностранным спутником-шпионом в последние секунды полета малазийского Боинга над Украиной. Черговий інформаційний вкид від Росії – сенсаційна фейкова світлина. За словами кремлівських ЗМІ, вона зроблена нібито з американського чи англійського супутника. Його надіслав нікому невідомий авіаексперт Джордж Білд. І це, мовлять у сюжеті, підтверджує версії Російського Союзу інженерів. А вони іще у серпні написали звіт. Там кажуть, що Боїнг 777 збили ракетно-гарматним озброєнням іншого літака. «Боинг был сбит преследовавшим его реактивным истребителем. Сначала экипаж обстреляли из пушки, затем кабина была поражена ракетой воздух-воздух, затем правый двигатель и правое крыло были поражены ракетой с тепловой системой самонаведения». Росія діяла на випередження перед самітом Великої Двадцятки, адже Путіну обіцяли шпетити його в Австралії за Боїнг. Це припускають уже українські фахівці. Якщо малазійський пасажирський літак реально збили ракетою повітря-повітря, то це б уже підтвердили цивільні, військові та шпигунські супутники інших держав, бо вони контролюють небо над Україною. Росія не могла з першого дня придивити якраз такі доказові матеріали. Я просто впевнений 100%, якби вони були, і тим більше вони фіксують в режимі онлайн. У даній ситуації, і це ж рядом з російським кордоном, 100% контролювалася територія російськими засобами ПВО. І вони цього не виявили. Версія, що Боїнг збив український винищувач, прямо суперечить попереднім версіям усіх світових провідних експертів. Вони ж поки що вважають, що у лайнер поцілила ракета «Земля-повітря», а саме зенітно-ракетний комплекс «Бук», який був підконтрольний бойовикам ДНР. Утім, журналісти російських ЗМІ так не вважають. Коротше, не було, скоріше всього, ніякого «Бука», ніякого пуска з землі. У вітчизняному Радбезі вже спокійно реагують на подібну інформаційну атаку з боку російських каналів. Цей фейк було розвінчено буквально протягом 30 хвилин. Він виявився досить грубою підробкою. Фотографії на підтвердження того, що це фейк, ви можете побачити в мережі. Вони широко розійшлися, наприклад, Фейсбуком. Показав вам є той факт, що навіть у Росії окремі ЗМІ видалили публікації згаданого вищого фейкового знімка. Водночас фахівці з графічних зображень, які досконало володіють фотошопом, посміхаючись кажуть, підробити таке фото із супутника – справа 20 хвилин. Фон, да, від космосу, і на нього вже зверху можна наложити все, що угодно. В тому числі і либо фотографію, якщо є, либо можна зробити модельку. Так снять, немножко заретушировать, немножко размыть, да. Ну и, собственно, сам след, вроде бы как ракеты, тоже не проблема сделать. І не обов'язково для цього мати точні знімки з деталями. Фрагменти можна просто додатково нанести. Таким чином, напис «Малайзія» на лайнері закінчується на середині крила, а на російському фейку – перед ним. Навіщо ж Росія влаштовує чергову порцію провокацій? На меті у північної сусідки затягнути час, кажуть українські експерти. На ці уламки мають різні види пошкоджень. Відповідно, вони підпадали під конкретні удари на землі і гаубиц, і ракет, і кулеметів, відповідно, і, може, зумисно, ще ми маємо таку версію, наносилися відповідні удари, щоб змішати ситуацію, щоб не було доказових матеріалів. А тоді можна доказати, що там стріляли з крупнокалібного кулемета із літака. На жаль, із таким перебігом подій правда про трагедію, що забрала життя близько 300 людей, як стверджують фахівці, стане відомою не через один рік. Ксенія Тартинська, Олександр Павленко, новини ЮБІАР. Уламки Боїнгу бойовики дозволять експертам вивезти завтра. Забирати рештки збитого у небі над Донбасом пасажирського літака будуть представники ОБСЄ і члени Ради безпеки Нідерландів. Ну, а Росія тим часом вирішила допомогти українській економіці стати на ноги. Так, у інтерв'ю німецькому телеканалу АРД запевняє Володимир Путін. Мовляв, Москва не вимагатиме, щоб Україна достроково погасила кредит у 3 мільярди доларів. Ще говорив, що Росія не дозволить Києву знищити на Донбасі своїх політичних супротивників. Це дослівно. За словами Путіна, обмежуючи доступ Росії до міжнародних капіталів, Європа і Сполучені Штати підривають фінансову базу України, бо, каже, російські банки кредитували українську економіку на 25 мільярдів доларів. Якщо наші партнери в Європі, в Штатах хочуть допомогти Україні, то як вони можуть підривати фінансову базу, обмежуючи доступ наших фінансових учреждень до міжнародним ринкам капіталу? Вони хочуть що, завалити наші банки?
Но тогда они завалят Украину. Они вообще думают, что они делают или нет? Или политика застилает глаза? Значит, глаза, как известно, это часть мозга, вынесенная на периферию. У них что, что-то там отключилось в мозгу? Російський керманич може поїхати із саміту Великої Двадцятки раніше його офіційного закінчення, повідомляє агентство Reuters. Причиною цілком може бути одностайна різка критика лідерів країн Заходу щодо агресивної політики Кремля. Однозначно висловилися Ангела Меркель, президент Сполучених Штатів Барак Обама, прем'єр Великої Британії. А очільник уряду Канади Стівен Харпер під час рукостискання сказав Путіну забиратися з України геть. Саміт Великої Двадцятки офіційно стартував у австралійському місті Брізбені. На правах господаря його відкрив прем'єр країни Тоні Ебот. У своїй промові він заявив, що попри скрутну ситуацію на Близькому Сході, у Східній Європі та Західній Африці світові лідери мають давати позитивні сигнали. Найпотужніші країни світу передусім обговорюватимуть питання економічного розвитку, наявності робочих місць та зміни клімату. Але й чимала увага буде прикута до кризи в Україні. До мирного розв'язання конфлікту на Донбасі світових лідерів закликав Генсек ООН. Конфлікт, який триває на південному сході України, напруга та насильство в регіоні не допомагають встановленню діалогу, миру у всьому світі, а також не покращують світову економіку. Я закликаю лідерів, зокрема США та Росії, котрі сидять разом на саміті, обговорити це питання. Крім цього, ситуацію на Донбасі лідери ЄС обговорюватимуть на зустрічі з Бараком Обамою завтра. Сам американський президент уже назвав дії Росії в Україні світовою загрозою. Як єдина держава у світі, Сполучені Штати мають унікальні обов'язки, які ми з радістю беремо на себе. Ми очолюємо світову спільноту в боротьбі проти бойовиків Ісламської держави. Ми на передовій у боротьбі з Еболою у Західній Африці та у протистоянні російській агресії в Україні, що стала загрозою для світу. Бо ми вже бачили, як збили малайзійський літак. Тим часом у Євросоюзі вчергове закликали Російську Федерацію припинити потік зброї та військових зі своєї території на схід України і забрати геть з України те, що вони позавозили. Президент Європейської ради також натякнув на можливі санкції проти Росії, якщо та не прислухається. Я хотів би вчергове заявити, що Європейський Союз продовжує вірити, що існує лише політичне вирішення цієї кризи. Ми продовжимо користуватися дипломатичними інструментами, які ми маємо, включно із санкціями. Треба уникнути повномасштабного конфлікту. Всі сторони мають дотримуватися зобов'язань, взятих на себе у вересні, мінських домовленостей. Незадовільною назвала ситуацію в Україні й Ангела Меркель. Вона також заявила, ЄС розглядає можливість введення нових санкцій, якщо Росія й надалі продовжуватиме свою політику. У Меркель уже відбулася зустріч із Путіним. Її подробиць поки не розголошують. Відомо, що переговори тривали довше запланованого. Ще до цього канцлер Німеччини казала, що не очікує від перемов раптових та якісних змін. Прем'єр Великої Британії уже встиг побачитися з президентом Росії в рамках неформальних зустрічей. Девід Кемерон та Володимир Путін потисли одне одному руки. Більшість часу говорили про Україну. Кемерон на саміті вкотре нагадав про санкції, якщо Росія не поступиться. А от самому Володимиру Путіну не теплий прийом влаштували українці Австралії. Близько сотні протестувальників провели у місті мітинг проти його приїзду на саміт. Зокрема, заспівали образливу кричалку футбольних фанатів на адресу російського лідера. Закликали його їхати додому, припинити вбивати українців та забрати російські війська геть з території України. Ну, а поки світові лідери на саміті Великої Двадцятки, їхнім дружинам австралійці подарували порцію приємностей. Влаштували фотосесію із коалами. Один із найбільших у світі заповідників цих ведмедиків знаходиться саме у Брізбені. Тож своїх гостей дружина австралійського прем'єра Марджі привела саме туди. Позували залюбки, розважилася у Брізбені і канцлер Німеччини. Між зустрічами Ангела Меркель вирішила заскочити перепочити у одному із місцевих барів. І навіть зробила селфі із його завсідниками. Ну і це ще не все. Не перемикайте. Другий український фронт. Кров, біль і мужність. Портрет волонтера очима команди UBR. Українці дедалі більше воліють мандрувати або своєю країною, або сусідніми. Якими є зараз критерії відбору місць відпочинку співвітчизників, дивіться за кілька хвилин.
Ближчим часом французькі містралі Москві не світять. Церемонію передачі першого вертольотоносця планували саме на сьогодні. Тепер Міноборони Франції наголошує, рішення про поставки ухвалить свого часу і залежатиме воно від поточної ситуації. Франція відмовилася передавати Росії містралі через її агресію в Україні. У модуля «Розетти» на кометі Чурюмова-Герасименка сіла батарейка. У Італії сутички молоді з поліцейськими, а Індонезія пережила землетрус. Про все це детальніше. Ярослав Марущенко. Сутичками з поліцією напередодні завершилися протести студентів у Мілані. Молодь вийшла на демонстрацію у великих містах Італії проти реформи ринку праці прем'єра Матео Ренці. Унаслідок заворушень кілька людей постраждали. Студенти невдоволені тим, що уряд планує скасувати можливість оскаржувати в суді звільнення з роботи. Таким чином, вважають протестувальники, нові правила обмежать у правах працівників із короткостроковим контрактом. Реформу наразі розглядають у парламенті. Землетруси магнітудою понад 7 і ще один трохи меншої сили сталися в Індонезії. Це добряче налякало жителів прибережних регіонів цієї країни та сусідніх із нею. Усі чекали подальшого цунамі. Та, на щастя, хвилі сягнули тільки метра. Обійшлося і без людських жертв та суттєвих руйнувань. Кілька сіл залишилися без електрики. Влада країни, щоправда, відправила вертольоти у віддалені райони перевірити, чи стихія не наробила там лиха. Модуль «Філе», який три дні тому причурюмився на кометі Чурюмова-Герасименка, зміг відправити нові дані на Землю. Нині модуль у режимі сну. В нього скінчився запас батареї. І спеціалісти Європейського космічного агентства не виключають, що апарат може більше ніколи не вийти на зв'язок. Та попри це спеціалісти вважають операцію успішною. Модуль уже провів буріння на поверхні комети. І вчені сподіваються розшифрувати хімічний склад гірської породи та отримати відповідь, як зародилося життя. І навіть якщо модуль замовкне, вчені кажуть, що він виконав 80% своїх наукових завдань. Ярослава Марущенко, новини UBR. Паромна переправа у Керчі знов стала, цього разу через туман. Видимість менше як 200 метрів. Звідси в Росію не можуть виїхати 200 вантажівок. У Новоросійську у черзі чекають більше 70 фур. Паром обіцяють запустити. Останнє Керченську переправу закривали 24 жовтня через ураганний вітер. Ледь просувається розслідування лютневих подій на Майдані. Генпрокурор заявляє, документи про діяльність правоохоронців знищені, спалені, викрадені і пошкоджені тисячі паперів, техніки і баз даних. Велику кількість вогнепалу, що його мав на озброєнні «Беркут», і з якого могли розстрілювати майданівців, вивезли або сховали. А більшість правоохоронців, учасників протидії тодішнім мирним акціям протесту, тепер запевняють – нічого не бачили. Або бачили, але не пам'ятають. Кримінальне провадження розпочали проти 22 вищих екс-чиновників і пов'язаних із ними осіб. У тому числі щодо екс-президента-втікача Віктора Януковича і його поплічників. Допомоги небайдужих потребує 11-річна Вікторія. Дитина проходить хіміотерапію остеосаркоми, а далі знадобиться протезування за кордоном. Уся надія батьків на нашу з вами підтримку. Домашнє відео зняв випадково та поспіхом тато на мобільний телефон. Це 11-річна Вікторіка. За місяць до того, як помітила на руці гульку і сказала про неї батькові. Заболіла ручка права. Ну, ми думали, що... Пише, ну, багато в гімназії займається, ну, і ручка болить. А тоді поїхали, ну, більше і більше болить. Ми поїхали на приємний покой. Лікарі спочатку сказали їй нічого серйозного, приписали мазь. Пізніше рентген показав у дівчинки остеосаркома – рак. Уже місяць Олександр не бачив донечки, відколи малу госпіталізували. До відділення, де лежить дівчина, пускають лише одного з батьків. Удома вирішила, буде мама. А тато тим часом наглядає за сином, працює, щодня приїжджає до лікарні, передає пакунки і шукає донорів. Із 6 чоловік підійшло тільки троє. І то не підійшло, а тільки здали. А троє оціялись по віковому, той не підійшов. По здоров'ю, коли падають у дитини тромбоцити, то... Вливають прямо в той день, коли взяли кров. Потрібні з третьою мінус групою. Остеосаркома – рідкісна хвороба. Лікарі кажуть, зустрічається в 10 дітей на мільйон. В будь-якому випадку такі пацієнти повинні наблюдатися
в специализированных стационарах. Остеосаркома – это серьезно. Лечение довольно длительное, и состоит оно из трех этапов. Это предоперационная терапия, химиотерапия, операция и послеоперационная терапия. Зараз Вікторіка, як її ніжно називають у родині, проходить курс хіміотерапії. Поки що ліків вистачає. Їх безкоштовно видає держава. Та другий етап лікування потребує хірургічного втручання. Щоб хвороба не поширилася далі, пухлину слід видалити, а на її місце вжити імплантат. Якого в Україні немає, бо здебільшого ця форма раку виявляється на ногах. У Вікторіки ж уражена рука. На лікування маленької дівчини родина потребує великих коштів, яких немає. Батьки щиро сподіваються на краще і на підтримку небайдужих. Вони кидають престижну роботу, сплять по кілька годин на добу уривками і майже не бачать рідних. Насураються ані болю, ані брудної роботи. Вони на передовій Другого українського фронту у шпиталях. Звідти Анна Чередниченко. Тут у нас средства після бриття, тут у нас шампуні. Зубні щотки. Тут серед купи одягу, простирадл і мила вона просто волонтер Оксана. Сортує речі та видає їх пацієнтам госпіталю. Вгадати у цій моторній жіночці керівника столичної мережі кафе і магазинів непросто. Якраз гаразд постидніше нічого не робити, а я можу робити все. Якщо треба, я можу помити пол, якщо треба, я можу руководити підприємством. Між роботою та госпіталем волонтерка живе уже третій місяць поспіль. На недовге час можу залишити колектив, який продовжує працювати. А я можу приїхати сюди, ну, я приїжджаю на півдня, звісно. Стараюсь щось приготувати вкусне для дівчинок-волонтерів, іноді для бійців, якщо виходить, якусь випічку. Ледь не кожен із волонтерів столичного військового госпіталю веде власне подвійне життя. Роботу бухгалтер-аудитор Валерія покинула, матеріально підтримують друзі та батьки. Та якраз на них активістів волонтерської аптеки катастрофічно бракує часу. Зараз, мабуть, все-таки не офісна криса, як було раніше. Зараз я чоловіком себе чувствую. Да, намного не хватає времени. Да, дома у мене, чесно признаюсь, бардак. Я приїжджаю туди просто віддихнути, вирубитися, спати. Коли ж молодь тимчасово і здає позиції, на волонтерську передову виходять пенсіонери. Дуже молодежі багато, але молодежі працює, вчиться. А пенсіонери, ну, впереді. Ми записуємося як руки. От хто не може сильно матеріально допомагати, а може, ми написуємо як руки. Годинами пані Олена господарює тут, на складі. На пам'ять знає вміст кожної полиці і кожного пакета. Це не одіяло, це сказка. Дякую. Вони ж мерзнуть. Чергове поповнення надходить із Криму. Ця жінка щойно з потяга. До речі, також Олена і так само на пенсії. Одіяло, телефон, сигарети. Все, я із Криму приїхала. Спеціально тут наші теж бували. Тримаються колег і зовсім літні волонтери. Бабушки приходять з пенсії, приносять тут, ну, і деньгами, носки в'яжуть. Ми збираємо нитки, в'яжуть носки бабушки. Куди складніша роль випала волонтерам, які працюють у самому госпіталі. У коридорах і палатах чергують по 24 години на добу. Чимало колишніх медиків. Сюди слабких духом не беруть, такі тут просто не витримують. Потрібні сильні чоловічі руки, аби переміщати пацієнтів. І міцна жіноча психіка, щоб поратися біля поранених. Це не 15 хвилин голова болить, а це реально фізично. Біль, коли немає частини тіла або там всередині не знаю, там шлунка немає або ще чогось. Ти не можеш фізично підійти, сказати там давай тобі щось зробимо, щоб тебе там перестало все боліти. Це найважче, мабуть. Вони жертвують власними родинами, роботою, захопленнями та зрештою часом. Госпіталь для них стає ледь не другим домом. Їх сотня чи навіть тисячі з різними історіями та долями. Щоранку і щоночі, незважаючи на втому, вони прямують на вулицю госпітальну, бо це їхній фронт. І тут вони стоять на захисті, а їхня зброя – милосердя. Анна Чередниченко, Роман Пух, Валерій Наумов. Новини ЮБІАР. Замість іноземних подорожей українські туристи дедалі частіше обирають мандри своєю країною. Карпати, Полісся, Галицькі замки, Львівські вулички і Одеські колонади. Чудових місць вистачає. Навіть за кордон став ближчим. Як не Польща чи Грузія, то Чехія або Словаччина. Якими є зараз критерії відбору місць відпочинку співвітчизників, дізнавався Сергій Моргун.
Лише цього літа на рахунку Олени десяток подорожей Україною. Це кілька походів у гори, музичні фестивалі та ще візит до Грузії. Кожен маршрут вигадує самотужки. Так, каже, цікавіше і дешевше. Якщо я їду з наметом, наприклад, з спальником, таким туристичний похід, тоді я навіть не планую подорож. Тобто я не розраховую на велику кількість грошей, і це дуже класно, тому що можна імпровізувати. Неділя в Грузії Олені обійшлася у 2000 гривень. Це з дорогою, проживанням та харчами. Зараз така поїздка коштуватиме втричі дорожче, кажуть туроператори. Саме всередині листопада, як правило, люди починають планувати зимові відпустки і звертаються в агентства. Цьогоріч охочих поїхати за кордон поменшало. Всі послуги, які отримує наш громадянин за межами України, вони подвоїлись в гривневому еквіваленті мінімум в 2 рази. Тому що, наприклад, якщо брати ще минулу осінь 13-го року, вартість відпочинку в $500 коштувала 4 тисячі гривень, то на сьогоднішній день, як мінімум, це вже 8 тисяч гривень. Якщо сім'я з 3 чоловік, то їх відпочинок подвоївся майже вдвоє. Не всі зараз охоче будуть купувати путівки. Якщо таки за межі держави, то українці обирають зараз близьке зарубіжжя – Польщу, Словаччину, Угорщину. Туди можна дістатися на власному авто чи на автобусі, але через доларові стрибки найбільшої популярності набуває відпочинок удома в Україні. Україна стає більш привабливою, скажімо, для українців. От в даному етапі це доволі важливий фактор. Савченко Анжела організовує подорожі лише в Україні. І хоч розуміє, самотужки відвідати Львів чи Чернівці не проблема, та впевнена, з послугами агентств це легше і надійніше. Туристичний оператор зазвичай пропонує повний пакет. Тобто він бере на себе відповідальність за якісний сервіс, за готелі, за часткове харчування або там повне харчування, за екскурсійну програму, яка пропонується. Цього сезону у туроператорів з'явилися маршрути в незвичні раніше місця для відпочинку, такі як Кіровоград, Чернігів чи Дніпропетровськ. Переконують, там теж є, що подивитися. Сергій Моргун, Ксенія Тартинська, новини UBR. Саме із Грузії повернулися українські діти, про яких ми розкажемо далі. Біль і страх минулих місяців змінили нові, зовсім інші враження, переконалася Юлія Шост. Ми летіли в Грузію. І там дуже класно. Дуже багато друзів. Забути про жахи війни. Ці діти намагалися у грузинському місті Кобилетті. Упродовж місяця вони відпочивали на морі, відвідували екскурсії та пізнавали грузинську гостинність. Кошти на відпочинок надав благодійний фонд. Головною вимогою було, щоб родина була багатодітна із зони АТО. Таких дітлахів назбирали понад 100. Супроводжували їх один із батьків. А сьогодні в Україну повернулася остання, 3-я група. Усі з радістю ділилися враженнями. Було видно і чудові гори, і море. Ми були на днях там, де море бушувало, був ураган, ми купалися. Там дуже така погода цікава. То вчора купалися, а сьогодні вже там і без рукавичок не вийти на вулицю. У родині Марійки ще 3 дітей. Якби не благодійники, родина б ніколи не побувала за кордоном, каже їхня мати. Кілька місяців тому вона з дітлахами тікала від серйозних боїв. Нині радість від хорошого відпочинку затьмарює хвилювання за рідних, які лишаються в селі під Лисичанськом. Але туди не поїде. Каже, вдруге із дітьми звідти не вибратися. Ми хотіли один раз всього додзвонитися до батька мого старенького і не додзвонилися. Нема зв'язку. 2 дні. Тобто люди розуміють, що якщо я туди повернуся, то назавжди нас ніхто так з Божим крилом допоміччю, ніхто не візьме, не вивезе. Але з дітлахами прихистили на Західній Україні. Там допомогла місцева обладміністрація. А ось Світлану з її 5 дітьми у дім пустили небайдужі люди. Вона теж сьогодні вирушить у західному напрямку замість рідної Брянки, що на Луганщині. Ми живемо у людей. От. Ми з ними не знайомі до цього були. Вони нас приютили, і ми живемо у них поки місць. Муж питає, це сказати, но государственного пока місць нету, сам там подрабатывать, где может, чтобы было нам на хліб. Додому зможуть поїхати лише ті, чиї населені пункти вже звільнили від терористів. Усі інші роз'їдуться по тимчасових домівках. Мене, як можна сказати, евакуювали із в лагерь Космос. Замечательный лагерь. І там, получается, рядом же був город Миколаїв, ми вирішили там остатися. Рядом і море, і вообще как бы погода хороша, воздух. Снімаємо квартиру вже, як би, заплатили, в гімназію вже поступила. Олександра прощається з новими подружками. Дівчата розчулились. Вони міцно здружилися і бояться, що більше ніколи одна одної не побачать. Кажуть, хочуть на відпочинок знову, але найбільше їхнє бажання – якнайшвидше повернутися до рідних домівок, коли скінчиться війна. Юлія Шост, Юрій Макарчук, новини UBR.
Доброго гумору і вам. Дивіться новини в БІАР. Вони в ефірі щогодини. Побачимось.